Судовий параліч в Україні катастрофічно не вистачає служителів Феміди. У деяких судах їх немає роками. Через це страждають люди, які не можуть звернутися по захист. А правоохоронці змушені відпускати злочинців і порушників без покарання. Про наслідки судового колапсу розповість Жанна Дучак. В Яремчанському міському суді кипить робота, щоправда, не судова. Майстри перекривають дірявий дах і утеплюють стіни. А ось у кабінетах мертва тиша. Це зал судових засідань в Яремчанському міському суді. Вже кілька місяців приміщення пустує. Востаннє суддя засідав в цьому кріслі ще на початку серпня. Коли його честь стукне молотком правосуддя і розпочне чергове засідання, нині не знає ніхто. 2 роки тому тут звільнилися всі служителі Феміди. Більше року установа була без єдиного судді, аж поки нарешті не з'явився один – з Луганської області. Але він попрацював недовго. На початку серпня термін його повноважень закінчився. Починаючи з 7 серпня цього року, у нас знову в суді відсутні всі штатні судді, правосуддя не здійснюється, справи не розглядаються. Проте суд працює у звичному режимі. В канцелярії справно приймають і реєструють усі позови та заяви. Людей, звичайно, менше зараз, бо знають, що суддів немає. Може, і чекають, що буде суддя, і тоді більше буде позовних тих заяв. Раніше якби могло бути в день 10 позовів там справ, а зараз наполовину менше. Працівники суду кажуть, кримінальні справи, які до них надходять, після реєстрації пересилають до обласного апеляційного суду, а звідти в інші районні суди. А ось цивільні залишаються в районі. Їх уже назбирало чимало. Є справи, які не розглянуті з 16-го року, з 15-го року є справи не розглянуті. Чекають суддю. Така ситуація негативно впливає і на роботу поліцейських, адже без рішення суду ні розтин тіла зробити, ні вчасно побоїв потерпілих зняти, ні навіть заарештувати злочинця. Протягом 72 годин необхідно звернутися з клопотанням щодо обрання запобіжного заходу. У зв'язку з тим, що так само судді немає, це дуже велика проблема. Ми просто-напросто не встигаємо в деяких випадках і не затримуємо даних осіб. Через паралізовані суди можуть залишитися непокараними і щонайменше сотня водіїв, яких впіймали п'яними за кермом. Згідно чинного законодавства, у працівників поліції є 3 місяці часу для скерування даних матеріалів. В зв'язку з тим, що відсутній працівник суду, дане рішення унеможливлює, і ми зобов'язані посвідчення водія повернути власнику, не притягнувши його до відповідальності. Нестача суддів – проблема не лише міста Яремче, але й інших міст Прикарпаття. В Івано-Франківському міському суді із 22 місць вакантна мало не половина. Загалом по області бракує майже 40 суддів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.